яке миле янголятко спить собі. Дякую, любі цілі. Тернополянин Тарас Федак не може натішитись новонародженою донечкою. З рук малечу не випускає ні на мить. Ім'я для дівчинки батьки обирали довго. Проте переконані, зробити це мали самі. Тільки разом, тільки двоє. Настуся отримала ім'я для українок звичне і одне з найбільш поширених тепер. Крім нього, дівчаток найчастіше називають Катрусями, Даринками, Аннами, Софійками, Вікторіями, Євами, Янами, Вероніками, Марічками і навіть Єлизаветами. Найпоширеніші імена для хлопчиків – Артем, Олександр, Андрій, Антон, Ілля, Матвій, Владислав, Михайло, Дмитро, Максим, Роман та Микола. Що стосується рідко вживаних імен у цьому році, то для хлопчиків це були імена Ярополк, Лука, Фаріс, Патрик, Іларіон або Даніель. А ще Мартин, Ренат, Адам, Маркіян, Мартін, Теодор, Радомир, Франциск, Устим, Лук'ян. Були й подвійні імена, як от Домінік Макар чи Матвій Давид. Відзначились оригінальністю і батьки дівчаток. Донечок називали Ноемі, Ріанна, Мікела, Ольвія, Ясміна, Ельвіра, Ірена, Ванеса, Андріана, Аміна, Юстина, Таміла, Естер, Майя, Іларія, Тереза, Ільміра, Аріна, Нанулі, Магдалина, Емілія. Подвійні імена також траплялись. Серед них Анна Марія, Анна Яна та Марія Вікторія. Для того, аби підібрати ім'я для свого чада, часу у батьків досталь. А от зареєструвати його держслужбовці радять якнайшвидше. Державна реєстрація народження дитини має проводитись не пізніше одного місяця з дня його народження. У випадку несвоєчасної реєстрації народження новонародженої дитинки без поважних причин, молоді батьки будуть притягнуті до адміністративної відповідальності. Зараз ми говоримо про штраф, який становитиме суму від 1 до 3 неоподаткованих мінімумів доходів громадян.